Вітаю вас, шановні друзі. Радий з вами бути знову в авторській програмі «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Як завжди, ми з вами запрошуємо до себе в гості людей, відомих людей не тільки в Україні, але й за межами. Люди, які пишуть власну історію життя. І це заслуговує на нашу з вами повагу до них, тому що, прокладаючи свої колії в житті, вони роблять велику справу для людей, для країни. І світ без таких людей не буде таким, яким ми його з вами звикли сприймати. І сьогодні саме така людина в мене в гостях. Зустрічайте! Маломуж Микола Григорович. Український військовий, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України, радник президента України з 2010 по 2014 рік, голова Вищої ради народних зборів України, фундатор Всеукраїнського громадського політичного руху «За майбутнє України». Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю. Радий вас. Дуже приємно, да, да, звичайно. Це, для мене це і радість зустрітися, що ми маємо таку можливість. І в нас, я от зранку включаю один канал, інший канал, хто за одного, хто за другого. Воно все так негативно, знаєте, коли побачиш, коли журналісти кажуть, що ми такі всі вільні, да, справедливі, але таке несуть з каналів, що, знаєте, не хочеться навіть дивитися. Кожен має свою правду, як кажуть, але ця правда настільки куплена чи неправдива. І, знаєте, казати щось, не маючи цього, ну як це неправильно. А ми ще кажемо, що у нас влада, що у нас життя таке, не таке, як ми хочемо. Я хочу поговорити про вас, тому що ви людина з великої букви. Ви військова людина, ви справжній генерал, у вас є досвід такий, що і треба якось людям розказати. І для мене важливо, що завжди людина залишається людиною. Я бажаю вашій сім'ї, ви як і чоловік, як і батько, як і дідусь, бажаю вашій родині і всім, хто нас дивиться, міцного здоров'я. І хочу вас запитатися, що потрібно для того, щоб люди один одного поважали? Ну, я щиро дякую за такі теплі слова. І я хочу сказати нашим глядачам, що дійсно надважливо якраз мати велику совість, мати велику людяність. Це треба з цього розпочинати. Мабуть, з дитинства це закладують батьки, закладають, мабуть, ті люди, які рядом, це і вчителі, це і партнери, це друзі. А тоді, відповідно, і всі наші і політики, які приймають, відповідно, щиро участь в розбудові держави, формуванні якраз нормального життя для людей. В першу чергу, це основний критерій означає, це людина. І можливості життя, її безпека, її здоров'я, самоповага – це основа основ. А тоді формується і громада, формується суспільство, формується держава, і ми тоді маємо великий успіх. Якщо цього цих складових немає, і якщо від президента до самого останнього, можна чиновника сказати, або вибраного якогось представника, оцих цінностей глибоких немає, не буде держави. Будуть олігархи, будуть. Як, на жаль, так сталося, що за весь період, як ми знаємо, ми ж теж люди всі, ми спілкуємося із всіма представниками і села, і міста, і області, і столиці. От, люди так оцінюють, що цього не стається. Як мені колись говорив один керівник на одному з потужних форумів закритих міжнародних, а це школа світового лідера, звичайно, всіх президентів, прем'єрів, королів, шейхів, всіх країн світу. Він мені говорить, ти знаєш, яка ситуація? Ми вивчили Україну. Це свята земля. Люди потужні, інтелект, родючі ґрунти, великі технології, вчені у вас є, виробництво потужне. Але що вони сформували? А оту потужну еліту і на чолі з тими лідерами, які б дійсно в інтересах людини, в інтересах суспільства, а навпаки, пішли оці по тіньовим схемам, по олігархату, загубили совість, загубили віру, от, загубили якісь перспективи потужного розвитку. Ви повинні бути передовою країною світу, а ви опустилися на багато щаблів порівняно з тими країнами, які не були слабші. Даже Польща, якщо ми говоримо, або інша, навіть Східна Європа, зараз піднялася набагато вище, ніж ми. Уже мої ось колеги буквально недавно були в Таджикистані, в Узбекистані. Ну, я думав, що там, ну, це взагалі там страшна ситуація. Вони по і ВВП, особливо по душу населення, вище, ніж Україна. Я був колосально здивований, де Україна, де ці країни з нашими технологіями, з нашим народом, який є, але з нашим
олігархатом, з неулюблюваним, я прямо скажу, заангажованим на всі сфери, економічні, безпекові, негативно включив от подавання людей, і в олігархічному у цьому форматі, яке знецінює наші перспективи. І як ми не боролися, я прямо скажу, яким чином, починаючи особливо з Кравчука і далі, особливо з Кучми, тому що він сам більше був, іначе були великі перспективи, ми не змогли перебороти, щоб їх лінія згенерувала кращі сили України, поборола ці всі негативні тенденції, поборола тінь, вийшла на передові технологічні рівні України, щоб жили люди нормально, людським життям. І саме головне, щоб оці всі умовно, як названі, державні справи, всі інші, вони зацінили людину. Це основа основи. Якщо там не бачать її конкретно, її світожиття, її сім'ю, її, так сказати, безпеку, її роботу, її соціальну сферу, її повітря, яким вона дихає, відпочинок, який повинен бути, психологія, щоб вона була не вражена кожен день щось виживати і тому подібне, то це не керівник. І це не ті люди, які можуть формувати позицію. І от якраз важливо, щоб на цьому ґрунті оцих всіх негативів, щоб визріли якраз ті сили, які сформують і державу в цілому, і уряд, і керівництво держави, і відповідно місцеве самоврядування, силовий блок, який дасть перспективу розвитку. А тоді вже ми будемо мати перспективу розквіту. Чому я це спитав? Ну, ми так всі кажемо. Вже 30 років, навіть може і більше. І в мене таких друзів, наші теж друзі і ваші, нема таких, щоб вони були такі, щоб, знаєте, балакали, нічого не робили. Ну всі порядні, всі виховані, працюють. Як ці, хто керує і хто не вміє керувати, і хто бере взятки, хто взагалі прийшов з неба, з якогось впав, да, на якусь посаду. Де вони беруться? Я не можу. Ви ж були теж у владі, ви ж така, у вас служба була настільки серйозно, що як це взагалі так воно продовжується. Ми все розуміємо, що треба бути людяність, це навчання в сім'ї. Да? Ну, багато хто не може навчати совісті, честі, порядності. Да? Треба вести, крім там якихось предметів, і такий предмет, да? Щоб дітей навчали, що для щастя потрібно поважати один одного, розуміти, любити, цінувати. Це ж легко дуже. І воно потім буде набагато, я думаю, що і краще. Ви, хоч і військова людина, і розвідник, і в прошлих не буває, як офіцери, знаєте, і вони ж спочатку до кінця, ми військові люди такі, йдемо, і це гордість наша, і честь, і життя це наше. І ну, у вас же ж в родині є і народні артисти України, ваше друга половинка, це дуже теж приємно, і грає на такому інструменті бандура, це така популярна, дійсно, що я захоплююсь бандурами, і я знаю, що ви теж любите. Так, да, обов'язково, бо, як же, не можу не любити. Да, це ж. А мене здивувало, я прочитав в інтернеті, що ви були першим заступником Державного комітету по справах релігії. Да? По справах релігії в свій час, але це я був по лінії безпеки, по лінії Служби безпеки України. У нас, відповідно, цей формат дуже важливий, тому що по лінії релігії, по-перше, це і духовна основа держави, але з іншого боку, це і безпека держави, тому що по цим каналам ми маємо комунікацію з 140 країнами світу, або великі потоки з багатьох країн, або більш малі, але це дійсно важлива тема. Це з одного боку як формування всередині релігійної злагоди, це надзвичайно важливо те, що ми говоримо для людяності, для перспектив єднання людей, а не роз'єднання протистоянь. Для міжнародних контактів це одна із позитивних тенденцій. А з іншого боку, і безпека, тому що через ці канали можуть проникати різні тоталітарні секти, наприклад, шпигунство може здійснюватися, якісь підривні акції, інформаційні або духовні, там і все інше. Тобто, в ці формати я якраз більше відповідав за блок безпеки, міжнародних зв'язків, гармонії і що важливо. От, начебто, ми говоримо, що ми більш така військова структура. Як правило, ми займаємося державними справами, економічними, технологічними передовими проектами. І тут, і саме за кордоном, що можемо бути. І в цій сфері якраз дивилися, а як гармонізувати відносини. І от я просто приклад приведу. Ну, сьогодні мало хто має, от ми ж гордимося, що в нас є ПЦУ Православна Церква України. На період 2003 року ми вийшли на те, що вже стимулювали діалог між представниками УПЦ, УПЦКП і УПЦ про формування єдиної церкви. І фактично не просто там на рівні президент і верхівка щось там рішила, а від благочинних, від громад
релігійних, аж до представителів церков була злагода. І було вже розуміння, що приймаємо рішення про створення єдиної незалежної церкви в Україні. І, що важливо, а Москва, ви скажете, там, або ще інші центри. Було домовлено в той період, коли був Олексій, що вони віддадуть нам самостійність. Олексій на той період був слабкий, от він не міг протистояти. З Варфоломієм було домовлено, при такому єднанні буде наданий Томос, але в цьому православ'ї України. Нероз'єднано, як сьогодні ми бачимо УПЦ, ну, ХРТМП, воно УПЦ, як ми реєстрували, я сам займався реєстрацією, це Українська православна церква, а не якась там російська. Ми не повинні віддавати теж якраз на Поталу, там і церкву, все інше. Ми повинні навпаки єднати церкви і православ'я, і протестантський блок, і греко-католиків, і католиків, і іудеїв. Це той формат, який створює гармонію в релігійному житті. Це надзвичайно важливо. Що складається в гармонія суспільства? От духовне життя, от якраз національного розвитку і самобутності, економічного, соціального там, і тому подібне. Це важливі склади. Якщо їх розбурхувати, а я просто проїхав більше 100 країн світу, скажу, там, де проблеми створені на міжрелігійному, міжнаціональному ґрунті, завжди була громадянська війна. Ну, і суспільства не було. Зараз теж таке це, ж саме. Оце сьогодні один приклад в Україні. На жаль, ми думаємо, що в нас такого неможливо. А сьогодні політичні сили, уже за різні періоди, створюють ці протиріччя і створюють розбурхує суспільство. Ще більше скажу для наших громадян, що от з великої практики багатьох країн, і ми в першу чергу, гармонізоване суспільство, сильне, духовно і об'єднане, воно не по зубам нікому. Ні за кордонним впливом, ні західним, ні східним. Ні в військовому плані. Тоді ніхто й не посягне. А як ми роз'єднані, йдемо самі між собою на боротьбу, от тоді любі країни будуть використовувати нас за слабину, відтинати території, втручатися в наше духовне життя, економічне життя, національні якісь наші пріоритети будуть знищуватися. Отут це недопустимо. Тому зараз питання стоїть як формування сильного духовного суспільства. І якраз та тема, яка була навіть Держком релігії, була одна із основних. Гармонізація духовного моделі, об'єднання якраз людей на основі спільних цінностей, духовних, в першу чергу, інтелектуальних, технологічних, ну, соціальних, матеріальних, тому що розумних людей вже повинні жити нормально. От, і мати, відповідно, і хороші зарплати, і прибутки. Але не повинно бути монополістів, як ми виросте олігархат. Ви говорите, а чи не рекомендує кожному президенту, от прямо персонально, скоро, і нашої команди, рекомендувалися якраз ті люди, які вивели б країну з кризи. Це вчені, це генконструктора, це передові, так сказати, люди свого часу, які могли вести. Ну, ми згадували до ефіру Кірпу, наприклад. Це один із наших учасників. Таких повинно бути сотні, як рекомендувалися. Кучмі рекомендувалися, Кующенко, Януковичу він це не сприйняв, і Порошенко особливо, і Зеленського. От ми беремо всю палітру всіх президентів. І що спрацює? Амбіції. Що прийдуть сильні люди, розуміло, що вони будуть рахуватися з такою жорсткою тіньовою волею. Цього недопустимо. Популізм, амбіції, і неосвіченість. І матеріальний пріоритет, тіньовий. До кожного президента, я прямо скажу, і його оточення постійно були тіньові потоки. І є. Оце основа, чого ми не досягли того, що ми говоримо. Тому що мільярди, не мільйони, мільярди перебивають все. Скажу тільки от газової теми, Євротрансгаз, Росукенерго, яка існувала боковий принак Нафтогазу України, по мільярду отримала Росія, керівництво, і України, тільки за газ, за зброю, все інше. Оце всі потоки, це я тільки декілька мазків зробив. А це величезні-величезні статки. І говорю, а хто в нас олігархи, крім умовно там Ахметова, Пінчука, там і всіх інших, Коломойського. От. А як правило, керівники держави. Вони тіньові, вони скриті. Але основні споживачі, які прийшли до влади, і їх оточення, вони отримують колосальні прибутки. Оті мільярди теж набувають. Я на жаль, ніхто не рахується з людьми. Я зробив би так. Якщо у нас є такі Пінчуки, Ахметові, да, і там інші, отак заради цікавості. Президент прийшов, не напрягатися, сказати, Ахметов, ти на себе береш, ми тобі даємо великі кошти, да, ти маєш великі такі статки. От. Давай, май, працюй, виплачуй зарплати, налоги плати і побудуй всі дороги в Україні. Так, Пінчук, ти зроби, щоб все було людям нормальні ціни, комунальні, там, ще отак поділити, якщо вони мають нас, а вони мають нас і всю Україну, і хтось з ними бореться, хтось домовляється, хтось іще. Та, це все... Так, знаєте, вже надоїло вже, роки йдуть, і стараюся і так якось жити, радіти, бути щасливим, щось побільше зробити, встигнути, да?
А от якась падло тебе щось там знаєте, заважає. Це падло, ну ми ж її... А їх так багато? Тут є нормальні економічні механізми. Правоохоронні тут як додатково, як уже надзвичайно треба діяти. От, діють таким чином от, в багатьох країнах. Жорстко виявляють новоприходного команда, президент в першу чергу. От прем'єр, всі міністри, віце-прем'єри, силовики, і ставиться питання олігархів. Ми працюємо біло. Всі ресурси, які виведені сьогодні, на сьогодні, я прямо скажу, це за даними фінансової розвитки США, моїх колег, безпосередньо, це десь я там, але безпосередньо, як ми отримаємо інформацію від них, в Великобританії, Німеччині, Франції і деяких інших країн, у нас вивезено 178 мільярдів доларів. От ми з цим хлопцем говоримо, хлопці, умовно, ці всіх, ви ці і гроші інвестуєте в Україну. Да, під конкретні об'єкти, під дороги, під нові заводи, під нові технології, під екологічно чисті виробництва, швидкісні поїзди. Як я був в Китаї, говорить, через рік буде 450 км в час, 1000 км дорога. Летить прямо поїзд. Точно так же, по іншим темам. Тоді ми стаємо на що принцип? По-перше, ми їх змушуємо вкладати ті гроші в конкретні, так сказати, проекти. Ми їх ставимо в білу, тобто ми виводимо. І ще один момент. Дуже хороша схема. От ми з багатьма економістами України, кращими економістами, ГЕЦ, академік, відповідно, Згуровський, з іншого боку, 17 тисяч економістів всіх регіонів об'єднували, вивчали, які ресурси є і що можна зробити до 30-го року, як підняти країну на вищий рівень, краще, ніж Польща, чи інше. От якраз об'єднати ці всі ресурси, професіонали високого класу, на чолі уряду, на чолі корпорацій великих, вони дають перспективу, і олігархів ми змушуємо якраз працювати в цьому секторі. Але ми чітко регулюємо всі відносини налогової системи. Не податкової системи, не податкової поліції. Всі, які б не були операції, проходять в білу, в Україні. Всі, відповідно, мають відсоток, умовно, там 7-8%, не більше, але платять всі. Зробили ми купівлю телефона, ми вже віддали 7%. Провели якусь операцію будівництва, 7% пішло від кожного громадянина, від кожної продажі, від кожної покупки і тому подібне. Небагато, це ж небагато 7%, не 30, не 50, не, як зараз ледве, але всі до одного, автоматом. І воно йде через банківську систему, не через податкову. І кожен громадянин, кожна покупка в магазині, кожна велика продажа за кордон, вона просто контролюється фінансовою системою. Ти засвітив свої кошти, більше не маєш. Те автоматом зняли і виконує функції свої. Якщо ти хочеш скоїти злочин, отут на сторожі стоїть правоохоронний орган і цього не допустить. Але мені тоді вигідно буде працювати в БІО, тому що цей відсоток в мене автоматом пішов, я нічого не думаю. До мене прийде ні податкова, ні СБУ, ні прокуратура. Мене вже це взяли в інтересах держави, щоб заплатити і соціалку, і пенсію, і військовим, і іншим вчителям, лікарям і тому подібне. І питань немає. Розробна система, вона що, не була запропонована президентом? І урядом наш запропоновано. Він сказав, клас. Але ж ми позбавляємося оцих сотень мільярдів доларів, які йдуть в тінь, які йдуть за кордон. А отут треба що? Принципово, щоб прийшла потужна команда, чи з новим президентом, отакими, як ми говоримо, професіонали високого класу, як Кірпи, покійні, інші учасники, вони піднімуть і галузі. Вони змусять і олігархів працювати в білу, конкретно по кожній галузі. Так, давайте прийдемо, я готовий давайте. Завтра. От нас є Народні збори України, така організація, 468 організацій, хто туди входить? Туди входять і вчені всі наші. Національна академія наук, на чолі тої був Патон Борис Євгенович покійний, тепер Загородній. Згуровський, Асоціація технічних університетів України, наприклад. От, наприклад, Асоціація педуніверситетів України, тоді Губерський, Асоціація ректорів України, тоді студентські організації, так що, технологічні центри, що, і так же сам, народні артисти України. І починаючи від наших славних, так сказати, Мавки, от, і наша Кадочникова, і якраз ті, які вже сьогодні витребувані на різних сценах. От. І в даній ситуації це об'єднання всіх зусиль. Спілка письменників, наприклад, архітекторів, конструкторів, АНТК Антона, військових всіх секторів, всіх напрямків. От. Представників громад від району, міст, області і тому подібне. Це такий форум великий. Це не політична партія, яка фінансується олігархом і просувається в парламент. І тоді виконує їх завдання і все інше. Це представництво народу. Оце дуже важливо. І пропонувалось на цьому форматі це змін після Революції Гідності Порошенко персонал і Зеленському вийти на формат якраз і нарадовладдя таким способом, щоб формувався за рахунок потужного формування громад
громади рекомендували, і депутатів, вибирали суддів на місцях, а не призначали. Тоді вони судді спитають і відкликають, якщо він неправильно судить. З іншого боку, на цьому фоні і висували і депутати Верховної Ради, і відкликали автоматично, не дочекаючись якогось періоду, не виконує функції, зібрали відповідно кількість в регіоні, на окрузі, і відкликав. Номер два пішов на новий напрямок. Тоді передова антикризова команда уряду, професіоналів, антикризових менеджерів. Ось вона приходить, і вона вирішує завдання не політичні, не олігархічні, а ті, які ми говоримо, пріоритетні. Пане Миколе, я це все розумію, і люди теж розуміють. Ну, нічого цього нема. Ви пропонуєте Порошенку, Зеленському, так. Ви пропонуєте, вас мають на увазі, але роблять все те, що... А тепер ми скажемо, що чому. Так же саме Кучм пропонував все іншим. Але... Зрозуміло, що ці люди не того гатунку, вони до цього не готові. Не готові. Тому так. Потрібно те, що ми оце говоримо разом, об'єднувати ці сили, висувати свого президента, відповідно, формувати антикризову команду на уряд майбутній, парламент і так же саме на місцевому рівні. Так робили багато країн світу. Я, все, наприклад, був в Малайзії, Філіппінах, вони так і зробили. Була мафія в себе, нічого не проходило, поки навіть не піднявся народ. Я про головне, а то ми про мелочі кажемо з вами. Це такі мелочі. Які... Маєте час на зустріч з друзями, на рибалку піти, там десь в баньку піти, там десь відпочити в лісу. Маєте? Є час? Ну, надзвичайно рідко. Я виїжджаю на Черкащину. От у нас є відповідно Звенигородський район, там якраз наша батьківщина, там на ставках є великі коропи. В Моринцях, наприклад, там ще ставки залишилися, в Водяниках якраз такі. От, ну, по 3-5 кілограмів витягуємо. Я пам'ятаю, один із ректорів, ми тоді, правда, Ющенко, колись присутній був, і один ректор маленький. От, і ми ловили рибу. Поплавський, ні? А? Поплавський? Ні. Маленький. Самоведущого. А, ведущого, я понял. Леонід Васильович. От, і ми ловили таку по 3-5 кілограм, а там ставок такий був відгодованих вже великих. Я буду на тому, тому що там же ж буде велика, а нічого не ловиться. От, ми тут вже наловили вже по 5-7, а по 10 риб таких хороших, а там він ноль стоїть. Я все буду стояти. Ти бачимо, його немає. От. Тільки шляпа, він шляпий був. Ми туди кинулися, бачимо, він з цією вудкою уже під водою. І короб його тягне прямо, буквально. Ну, я там кілограм десь 50-60. А короб виявився 12 кілограм. Ми його прямо стягнув його з берега от таким чином. Так що є цікаві моменти. Аж шкода його і витягувати, хай би плаває там. Ви взагалі задоволені життям своїм? Я в цілому задоволений. Чому? Тому що те, що робили, і те, що дійсно вдалося зробити, багато чого. Вдалося дійсно це щиро і нормально. От чесно скажу, ми всі в різних форматах, і начебто говорить, ну там десь підлегли, але ми не кривили душою ні перед ким. Ні перед Кучмою, ні перед Ющенко, ні перед іншими учасниками, Януковичем тим більше, ну і Порошенко. Тобто ми, сила правди, це, як ото говорить, да, модно, але це була основа. Вони зцініли, коли ми говорили про серйозні речі, про людей, про державу, про безпеку, про корупцію, про олігархат, який є, про бандитизм, мафію, відверту мафію, яка захоплює цілі регіони, сектори або Кабмін весь, наприклад, або багатство України. І зрозуміло, що ми ж змушували їх діяти. В окремих ситуаціях вони, да, вже вимушені були або давати команди, щоб спільно проводити операції про затримання, наприклад, там, про припинення діяльності. Але в більшості випадків, як ми говоримо, ну, наприклад, Зазаренко. От питання постав, отримав він там 60 мільйонів хабар. Це на той період була колосальна сума. І ми говоримо президенту, так, давай ми терміново порушуємо справу, і завтра прем'єр-міністра будемо арештовувати. От. Я говорю, де я з ним розберуся і тому подібне. І що? Розібрався. Тихо, спокійно, він ще був рік, поки він став конкурентом на виборах. От така ситуація. Точно так же по іншим темам. Таких тем кожен день виникало десятки. І от якраз позиція, що ми її відстоювали, жорстко добивалися. От, і підтримували тих людей, які дуже компетентні, умовно, навіть того ж Кірбу. Він же ж звертався до мене постійно, знаєш, яка ситуація, йде потужний тиск, вимагають кошти. Постійно. Хто? Адміністрація, сильних людей, силовики і тому подібне. От, і вони просто його дотискували, і особливо на вибори. І ми його там постійно підтримували. Я говорю, ніяким чином не піддавайся нікому, нікого не слухай, ніяким чином. І в будь-якому випадку вони любим шляхом вимагали потоки. Основне питання стоїть до чого?
От, і представники влади, і правоохоронці високого класу і рівня, вони, як правило, вимагають кошти тіні потоки. Щоб, наприклад, по лінії МВС, щоб управління тянуло знизу з бізнесу, з бандитів і давали наверх. Точно так же по газовій схемі, по енергетичній схемі, по екологічним ресурсам і тому подібним природним ресурсам. Це все те, що по зброї, про продажі. Оце те, що знецінно роз'їдало країну. Оце про те, що ми говоримо, чи задоволений? Зрозуміло, що в цій ситуації задоволений, що був учасником цієї боротьби. Але в свій час не допустили здачі Криму. Однозначно допустили. У 2008 році війни, коли ми стояли на межі війни реальної з Російською Федерацією. От зараз ми з війни практично знаходимося. Крим пішов, а на 94-й рік, коли вже об'явили референдум, ми його припинили і провели всі заходи для стабілізації, і ніхто Крим не віддав. Єльцин сам просив Мішкова, щоб ми його віддали на той період. Точно так, в 96-му році, коли хотіли зробити в Криму Чечню, спровокував бійку величезну, 60 тисяч кримських татар. От, уже розпочиналося. Я керував цим якраз великим, так сказати, операцією по стабілізації ситуації і з татарами, і з іншими представниками різних національностей. І ми зняли проблему, створили якраз центр кримсько-татарського, так сказати, єднання при президенті України. 2008 році, коли період грузинських подій вже передбачав, що два флоти України і Росії розпочнуть військові операції вночі з мінуванням, з нанесенням ударів, а це війна глобальна. Упереду я сам спілкувався свій час, коли був кризи з Путіним, складні ситуації, з Медведєвим президентом, складніші ситуації, кризові. От, тому що наш президент не мав доступу, як сьогодні Зеленський не має часто доступу ні дзвінків, ні не беруть і тому подібне. Зрозуміло, треба задіяти асиметричні дії, канали, які можуть бути. Я знаю персонально, якщо по цій темі говорити, і Путіна, і Медведєва, і багато інших, ну як і американських лідерів, і інших учасників. Тобто є механізми і взаємодії, зняття кризових проблем, і саме головне вибудовування перспективних відносин. Ми все-таки на політичній кон'юнктурі, під підтримці різних сил, і олігархічних, і зовнішніх, вибирали тих, які не були представниками від людей. Ото основи, базового принципу, що пріоритет людини для них святе, і саме головне, і професіоналізм, і компетентність стратегічного рівня. Тому що президент повинен мати глибинне бачення державного будівництва, як розбудовувати державу, економіку, гармонізацію суспільства, безпеку, оборону, міжнародні відносини, створити моделі конфронтації і внутрішні, і з зовнішніми сусідами, а навпаки, об'єднати і внутрішні зусилля, і зовнішні, і створити гармонійну державу з передовою технологіями, з економікою, з великою зарплатою, і соціалкою, і нормальним життям кожним, безпечним. І щоб зовні не було проблем. Це треба вміти робити. На жаль, я скажу, ну Кучма балансував, Ющенко трохи балансував, ну Янукович це зрозуміло, це вів свою таку жорстку лінію, але теж намагався якось. Порошенко вже, так сказати, вже на цьому фоні подій, відповідно, здали Крим, от разом із тими, які прийшли, не утримали ситуацію, не здатні були, я прямо скажу, а може зумисно, от і розбурхали ситуацію війни. Зрозуміло, що Росія задіяла свої інтереси, свої сили для того, щоб Крим забрати і дестабілізувати ситуацію. Це їх інтереси. Нам треба бути сильним, щоб цього не допустити. Свій час не допускали. Коли ми очолювали якраз безпековий сектор, якраз цього не було. Тому що, не дивлячись на прорахунки перших осіб держав, ми заміняли якраз альтернативними моментами. Самі їхали на зустрічі, на контакти, проводили операції спеціальні, формували стратегії співробітництва і економічне, що пов'язує країни, а економіка, спільні проекти, які тоді будуть невигідні для війни, тому що завалиться на величезні перспективи, мільярди доларів. Ми навіть вибудовуємо, і була стратегія, яку ми вибудовуємо, я її озвучив на стратегічному рівні, на форумі 115 країн світу і в нашому, навіть в зеркало тижня. Євразійська стратегія, це ще було в 2008 році, коли ми передбачали, що Україна буде містком, місходом з заходом. Скажіть в двох словах, служба зараз в правильному напрямку йде у нас? Чи реформи це все так? Нас, я просто хочу сказати, що загублений величезний кадровий професійний потенціал і в Службі безпеки України, і в розвідках, от, тому що, ну, бачимо на рівні голови. От, прийшов все-таки представник зовсім іншого сектору. Тут повинен бути авторитетний, потужний представник. Як в Укрзалізниці, так же само спортсмени чи хтось там приходить. В любій сфері. Чому ми говоримо про кризу? Тому що в любій сфері повинен прийти високого класу професіонал, який має команду, має програму дій, практичну програму, не теоретичну. Теоретично, нехай вона буде стратегічна, але всі механізми реалізації важливо, тому що кожному президенту, я говорю, ми давали самі кращі програми. Наші вчені, розробники, практики давали і передавали кому? Президенту, уряду, і говорять, отдай мені свої пропозиції. І це все давалося. І що? Розписувалося і давалося кому?
чиновникам, бюрократам, які знищив. Я Кучмікові скажу, Данило Чорю, та що це таке, говорю. От любий суперпроект дасиш, і він тоне в кабіні, тому що 3,5 тисячі людей. І бюрократам треба щось робити. Вони знищують любу пристрою. Що треба робити? Хто розробник цього проекту? Він на чолі. Відомства стає міністр, на чолі національного проекту стає, і він підбирає команду, реалізує. Йому даєш доручення. Не справився, буде відповідати. І що відповідальність обов'язково повинна бути. Але, як правило, не справляться, тому що це професіонал високого класу. І в цих ніколи волі немає. Чому? Тому що вони обіцінять їхню оту позицію негативну і негативну стратегічну. Не вміють керувати державою, не вміють керувати економікою, галузями, викривають потоки всі, і тоді вони не потрібні. Чому я ще раз повертаюся? Зараз так подумав, знаєте, давайте владу хай візьме військові, там хоч всі військові, офіцери, там дав команду, виконує. Тут я треба, щоб взяли команду, професіонал, да, на чолі з військовим, але і залученням кращих представників різних секторів. Скажіть, є у вас сімейна традиція, що ви збираєтеся всією сім'єю, приїжджають внуки, діти, якась така сімейна традиція? Є у вас чи стандартні Новий рік, Пасха? Ні, у нас якраз хороші сімейні традиції, крім Нового року, Пасхи, дні народження. А особливо зараз це надзвичайно так приємно, це коли дні народження внуків. Так. От 2-3 рік. Ви як дідусь балдієте. Да, і ми тоді збираємося всі, і бабусі, і дідусі, і дяді, і тьоті, тобто це син і дочка своїми вже і чоловіками, і жінками. І це виходить велике родинне свято. У нас таке святе. От, і в даний момент, просто-напросто, це, мабуть, в деякій мірі відволікає від всіх проблемних ситуацій, тому що це якраз духовне єднання, вона злагода хороша, от така людська, вона, по-перше, і морально хорошо діє, як ото лікує начебто, а з іншого боку, трошки йде розрядка від таких цих проблемних ситуацій, які сьогодні в суспільстві. Щоб побільш було таких ситуацій, це для нас, для артистів, навіть коли ми виходимо на сцену, ми живемо ці 2 години, живемо. І мокрі там, і схуднули на багато грам. Це так і воно є, тому що якщо ти робиш по-справжньому то, що ти робиш, да, своїми руками, хоч багато артистів виходять, там рота відкривають, співають, переспівують інші пісні, на цьому заробляють. Може, в них таке життя, може, це їхні цінності. Я чисто артисти, тому що дружина ж артистка. Я просто хочу сказати, то, що за кордоном це зрозуміло сприймається, але я, наприклад, не сприймаю, як правило, не живу музику або спів, як правило, вживу. І навіть якщо по дружині беремо, тріо, вона тільки вживу. Вона нікого під фонограму не виконує відповідно твори. Тільки вживу, без ніяких питань і, без, як правило, вивчають на пам'ять. Навіть ноти не ставлять, як багато, так сказати, співаків або музикантів. Це хороший формат, це він природний формат, більше воно йде від душі, від серця. По-справжньому. Зовсім інша енергетика і від них йде, і публіки, і глядачів. Надзвичайно, це ще сам відчув, тому що сам же учасником був неодноразово. Та це дуже важливо. Я знаю, коли, знаєте, я завжди кажу, коли ти щось зробив, що вмієш, що ти хочеш своїми руками, воно завжди не буде поганим. Може, хтось там не полюбить, не оцінить, да? Но воно завжди буде сприйматися дуже добре і від душі. І так же саме і я, і ви теж, ми любі всім не будемо. Хтось про нас теж каже, комусь ми не подобаємося. Но я знаю, що багато людей, наших спільних друзів, це люди з великою буквою, совістю, честю, порядністю. І нам нема чого ховати чи комусь щось там доказувати. А знаєте, от дуже святі слова сказали. От якраз чому, як вийти з ситуації. От такі люди і сьогодні, це вже наступає період, ми пройшли через всі проблеми, кризи і пандемію вже. От якраз сьогодні настав час, щоб ці люди піднялися. Всі. У всіх сферах. І на громадах, і в містах, і в селах. І підніматися можна по-різному. І об'єднатися в рух. От те, що ми говоримо, формат, який об'єднання, отак, як робили країни. Добре, будемо об'єднання всі разом. Будемо об'єднатися. Тоді ми відстоюємо свої інтереси і на селі, і на рівні столиці. Дуже багато людей, і мене теж бунтує, і так мені не подобається, коли кричать інколи, чи багато люди, які такі, нічого себе не можуть
можуть в житті проявити ніде і роблять шкоду завжди і для країни, для людей, і для себе теж вони це розуміють. Що кричать віра, мова, оце для них саме основне, і тоді ми будемо щасливі і ми будемо обезпечені, так говорить. Як ви на це ставитесь? Я просто скажу, всі всі лозунги, вони використовуються в своїх, так сказати, навіть не скільки політичних, а своїх, ну, так сказати, тіньових мафіозних цілях. Вони підмінюють поняття. От. Навіть от, ми говоримо про віру, це святі речі. Да, і використовувати їх в політиці, використовувати для свого іміджу, для якоїсь політичної боротьби, я рахую, що це величезний гріх. І це недопустимо. Це просто, які б не були політики, от, і попередні, і сьогодні, якщо використовують такі терміни, і цим спекулюють, і підмінюють поняття, а тим більше обманюють людей, як правило, це ж направо на великий обман. Це фактично вони знецінюють перспективу буття народу свого, держави своєї, і їм це воздасться, я прямо скажу більше. Я не скажу, що вони Бога не бояться, я скажу, що у таких людей немає ні розуму. Був бувший міністр здравоохранення Поліщук, да? Він нейрохірург, да? Ну, да. Чи від Бога, да. І руки в нього. От. Не будемо казати про характер, про це, а як лікар, то він професор, то він дійсно професійний лікар. І він казав, що в розумі, коли я там роблю операцію, я не бачу там оці люди, хто це робить і каже десь там на якихось телебаченні, там на в залах, на мітингах про віру, про мову. Я не кажу, що вони не розуміють, що кажуть, вони просто не мають мозгів і їх використовують, щоб вони робили все гірше для країни. І я теж звернув би на це увагу і президентів, тому що от такі мелочі, як кажуть, вони так руйнують основу у людей, забирають і бажання, і кудись рухатись вперед, чи взагалі. Я хочу сказати от буквально те, що от з такими підходами, з постійними ну, маніпуляціями, обманом людей, використання якраз таких понять, як віра, мова, все інше, в таких політичних цілях під себе і проти людей, вони руйнують суспільство, руйнують свідомість. От, і ще більше, це постійний обман. Тобто підміна цінностей, підміна понять, постійно, як і навіть сьогодні вже. Ми говоримо про сьогоднішні події, які відбуваються буквально в цей день. От, що сьогодні наговорили там на всіх рівнях, навіть на прес-конференціях, відносно того, а що тут відбувається. Як правило, воно не відповідає дійсності. Незнання, по-перше, або глибинно, і соціальних, і державних процесів, незнання життя людини. Попробуй спитати сьогодні людей, що сьогодні теж важливо. Сьогодні розказують про якісь там протиріччя з Порошенко, там, з тими, з іншими, там, от, які сам Порошенко розказував нам, що там якісь є відповідні проросійські сили, а це всі, які противники там все інше, або про американські сили. Ми не говоримо про реальні речі, про людські інтереси, про життя людини, про здоров'я людей, про їх зарплати, про їх пенсії, про їх безпеку, про їх існування. Я просто приведу приклад Швейцарії. Там, щоб, наприклад, щось змінити в дворі, там проведуть двірновий референдум і скажуть, чи це дерево, яке я прожив 20 років, тут стояло мені, воно якраз до душі, чи його сьогодні воно постаріло, можна зрізати чи ні? Чи його не трогати взагалі? Або фасад ніяким чином. Я вже не говорю про якісь там серйозні речі, які кардинально міняють ситуацію в людині. Тобто там питання людини ставиться на порядок денний реально, конкретно. Людина. І люди самі вирішують. На порядок людини. А да. У нас люди десь на порядку десь там. А люди як зараби в загоні, і вони сьогодні не сприймаються, поки люди самі не об'єднаються. Це ще раз системи вертаються. Якщо не дають, якщо хтось там заважає, ну от, наприклад, хтось сказав там на Майдан вийшов, ти чи по вулиці прийшовся, там Галичина, чи там комуністична партія, так треба, щоб поліція чи СБУ, ви ж маєте право і зв'язки, і мудрість свою сказати, хай виловлюють цих людей, щоб їх взагалі не було. Навіть на телебаченні, щоб це... Це виловлюють дуже важливо, тому що зараз просто маніпулюють цими силами для протистояння, того ж ми говоримо. Оце саме важливо. А чому якраз передова частина, вона об'єднається? Тому що вони ці питання не будуть стояти. Тому що правоохоронні органи ефективні, вони цього просто не допустять до того.
Тому що, в принципі, суспільство буде на інші цінності налаштоване, на ті людські цінності. І це вже не допустимо буде в суспільстві. От чому в здорових суспільствах такого не виникає? Тому що цінності людини, вони вищі всього. Здорових, і там, щоб появився там якийсь фашизм або комунізм, там нема місця йому. Да. А якщо в крайньому випадку там появиться якийсь ненормальний, то там є правоохоронні органи, є відповідно лікувальні заклади, які з цим розберуться. Як завжди, я завжди люблю, коли ми збираємось, десь там беремо гітару, співаємо пісні. Ну, я сьогодні хочу заспівати без гітари, і цю пісню я співав на 9 травня. Теж можна поговорити, але вже нема часу у нас. От. І я вибрав пісню Висоцького Володимира «Он вчора не вернувся із бою». Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо, опять голубое. Тот же лес, тот же воздух и та же вода. Только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода. Только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас. В наших спорах без сна и покоя мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Он молчал не впопад и не в такт подпевал. Он всегда говорил про другое. Он не спать не давал, он с восходом вставал. А вчера не вернулся из боя. Он не спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. То, что пусто теперь, не про то разговор. Вдруг заметил я, нас было двое. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась, будто из плена весна. По ошибке окликнул его я. Друг, остав покурить, а в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Друг, остав покурить, а в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде. Наши павшие, как часовые, отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые. Отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые. Нам и места в землянке хватало вполне. Нам и время текло для обоих. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Thank you.
цінності, як і Божі, так і ті пам'ять наша, яка була. Не дарма кажуть, що коли не маєш прошлого, не маєш і майбутнього, це воно так і є. Ми повинні це знати і розуміти. Цікава була розмова, і я вам ще раз дякую. Дуже багато про що можна поговорити. У нас ще буде і час, і дай Бог, щоб ми були здорові. Що ви хочете побажати людям в кінець нашої розмови, щоб у них було? Я ще раз дякую за запрошення, але хочу сказати, що сьогодні, мабуть, якраз навіть складний період наступає, мабуть, рубіжна якась ситуація, коли дійсно люди повинні єднатися навколо своїх цінностей, своїх перспектив. За нас ніхто нічого не зробить. Тому і на рівні громад, і на рівні міст, сіл, і на рівні України треба, щоб об'єднувалися кращі сили. Мінімум відстоювали свої інтереси, а максимум формували нову стратегію, і економічну, і формування умов для малого, середнього бізнесу, використання землі, формування нових виробництв і формування нової потужної команди на чолі держави. Тільки такий симбіоз, якраз висунув на передові щаблі і президентських рівнів, і Верховної Ради, і місцевого рівня, якраз дасть перспективу нам всім. Це наша зона відповідальності. Тому єднання в єдиний перспективний рух, який створить ці передумови всіх регіонів, всіх секторів, всіх напрямків, дасть нову якість нашого життя. Тому я побажав би всім нашим добрих перспектив, щоб всі були здорові, в першу чергу, щоб дійсно знайшли себе в цьому житті, відстоював себе мужньо, сильно і єдналися разом для майбутніх великих справ. Дякую вам щиро, пане Миколе. І я б хотів би сказати, що єднаймося з розумом. Да, да. Дякую вам теж, хто нас дивиться. Я завжди запрошую до себе друзів, людей, які мають, пишуть власну історію життя. І завжди, прокладаючи свій шлях, вони залишаються завжди людьми. Це заслуговує на нашу повагу і увагу до таких людей. Я з вами не прощаюсь, я кажу до побачення в програмі, в авторській програмі «Своя колія» з Альбертом Салтиковим, де слово має свою правду і силу, а люди мають совість і честь. До побачення. Дякую всім.